Меморіальну дошку на честь десантників, загиблих у зоні проведення антитерористичної операції, відкрили сьогодні у Нікополі. Пам'ятний знак встановили на будівлі школи номер 20, де навчались Антон Кузнєцов і Сергій Москаленко. Ініціатором увічнення пам'яті героїв виступили їхні колеги за цехом. Хлопці працювали на Нікопольському заводі феросплавів. В обох чоловіків залишились маленькі діти. Про наміри захищати батьківщину не знали навіть рідні воїнів. Загинули хлопці 14 червня. Поблизу Луганського аеропорту. Посмертно їх нагородили орденами за мужність 3-го ступеня. До пам'ятного знаку однокласники загиблих піднесли квіти. І кровавые лужи травой поростут, і розбиті храми воздвигнуть. Тільки сотні убитих домой не прийдуть. І вот это уже не поправить. Ни один, ни другой из нас, из наших сыновей, никогда ни в какой политике не участвовали, ни это. Ну, как пришло, случилось, так они и пошли. Просто в них в характере уже такое было, заложено.